І, дорогі друзі, зараз ми така невеличка у нас зміна в програмі. На один із останніх віршів Дмитра Павличка сучасний український композитор Анжела Ярмолюк написала музику. І це пісня «Не плач, кохана». Виконає її народний артист України Фемій Мустафаєв. Я запрошую. Так, Павличка. Співаємо зараз. Застану я тебе, чи не застану, при зброї, наче матір, пом'яну. Не плач, кохана, не плач, кохана. Не плач, кохана, обороняти йду життя твоє. Дивись на мене, наче моя мати, тим поглядом, що куля не проб'є. Не плач, кохана, не плач, кохана. Та не ревнуй, вона також твоя. Побудь без мене, наче я росла вона. Я ж повернусь з піснями солов'я. Не плач, кохана. Буде дуже сумно серед ночі. Згадай кохання наше ранню рань. Як цілував я твої очі, а ти вдягала сонця злотну ткань. Герой України, поет Дмитро Павличко та народний артист України Фемій Мустафаєв.